Анастасія намалювала картину за 2 години. Дівчинка займається у студії півроку. І це перша виставка, на якій представлена її робота. Ця картина була присвячена моїй бабусі, бо в неї був день народження. Я її малювала, але так само вона мені дуже напоминає мого улюбленого героя Алісу в країні чудес. Спочатку треба малювати картину звичайно з позитивними емоціями. Не можна малювати, коли ти сумний. Намалювати улюблених героїв – бажання самих вихованців студії. На створення картин у дітей було 2 місяці. Більшість впоралася за декілька днів. Виставка, власне, відпочинкова, дитяча, виставка про те, що вони люблять найбільше. Наша студія спеціалізується на тому, що ми, в принципі, не диктуємо, ми не заставляємо дітей малювати якісь там предмети, глеки і щось складне. Звичайно, якщо вони хочуть або батьки мають таку ціль, ми цього навчаємо, але наша студія має основу відпочинкову, основу арт-терапевтичну. І що діти найбільше люблять творити? Своїх друзів, а їхніми друзями здебільшого є герої. Влад із сестрою також принесли картини на виставку. Діти намалювали динозаврів. Я намалював динозавра, який в мене на футболці. В нього є цяточки тут. Я люблю динозаврів. Мені вони подобаються по кольору, по вигляду. Виставку можна побачити у краєзнавчому музеї до кінця червня. Ілона Захарук, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».